наші помічники вже на кухні. Сьогодні готуємо дуже смачне м'ясо. Для цього потрібно підготувати спочатку інгредієнти. Що робимо, Аліса Іванівна? Давайте почнемо зі спеції. Будь ласка, з'єднайте всі три спеції нам в посуд, добре? Ви натираєте сир на крупну терку. Дівчатка, давайте я вам покажу, що ми будемо з вами робити з помідорами. Нам треба зрізати гарненько таку скоринку. Такого по колу зможете так зрізувати? Для того, щоб ми з вами потім прикрасили нашу страву гарно. Такі будуть трояндочки у нас. Отакого по колу. Ви колись яблука очищували вдома від скоринки? Ні? Тоді будемо вчитися, да, з вами? Отако. М'якоть помідора ми з вами будемо використовувати під час запікання м'яса. Тому, щоб було зручніше і економніше, ми будемо з вами таке робити з помідорами. Домовились? Будь ласка, беріть помідорки. Спробуйте. Якщо не буде виходити, то ви тоді зупиніться, добре? Так, отакі трояндочки ми будемо використовувати для прикрашання страви. Так, сонечко, дивись, починаємо з цього боку, докладаємо, зрізуємо по колу. Ви уважно слідкуйте, якщо ви щось не побачили, не запам'ятали, лучше зупиніться, добре? І запитайте. Будемо тепер трояндочку збирати по частям, так? Ви, Лего, вмієте гуляти? Так. Так, зараз будемо збирати трояндочку, значить, таким чином. Так, далі слідуючи беріть. Дуже відповідально, добре відносьтеся. Починаємо отако зверху зрізувати, розумієте, отако. Давайте я вам почну, а ви потім почнете далі, так? Да? Давайте, спробуйте. Соня, покладіть помідори, особливо, так, ви нарізуєте просто. Далі, ми з молодим таким чоловіком будемо м'ясо підготувати. Нам треба зі свинини нарізати порційні шматки і їх відбити. Можна не досить так сильно відбивати. Так. Як на відмівні, але трошки більше залишаємо м'ясо за товщиною. Добре? Ви зможете так відбивати? Спочатку меншим, а потім переходимо на більше, так? Я поки буду різати, ви змастіть олією деко, щоб ми потім могли укладати. Змастіть, поки я буду нарізати. Почну його так хлопу. Добре? Молодець, правильно. Взагалі, коли відбиваємо м'ясо і накриваємо його плівкою, ми вже знаємо, це не тільки зберігає чистоту на нашій кухні, але й зберігає весь сік у м'ясі. Так, Аліса Іванівна? Так, так, звичайно. Він не виходить тоді, і м'ясо стає більш соковите, коли випікається. Взагалі до цієї страви йде свинина. Ви бачили, да? Страви м'ясо по-французьки. Тому що його готували для нашого графа Орлова. Французи, коли він поїхав до них з дружнім та діловим візитом,
І вони не знали, чим його здивувати, і зробив, вигадали таку страву. І вона більш така стала розповсюджена, тому де, тут іде свинина основною сировиною. Будемо спробувати так з вами теж цю страву приготувати. Як смакувало графу, так? Так, так. Подивимося. Нарізаємо соломкою і будемо її марінувати. М'ясо у нас вже б'ється і ми вже майже все підготували, можемо приступати до формування страви. А яким чином маринується цибуля? Цибуля треба її посолити, поперчити, посипати перцем, спеціями заправити, трошки збриснути олією, і щоб вона постояла, якби, щоб замаринувалася цибуля. А ми знову на нашій кухні, інгредієнти готові. Ми замаринували цибулю, як нам шеф-кухар підказав. Підготували м'ясо, нарізали помідори і зараз будемо формувати ту саму смачну страву, якою годували графа. Так. Слідуючий момент. Давайте тепер кожний шматочок м'яса присипемо сіллю, перцем, змастимо французькою гірчицею. І далі я буду розказувати, що далі. Беріть, будь ласка, сіль, перець, то, що буду робити, дітки. Посипайте такою сіллю, ви перцем, добре? Кожний шматочок м'яса. Так, дівчатка, а поки у нас дітки працюють, ми з вами зробимо таку сирну шапку. Сир натерти, додали одне яйце, додаємо майонез і добре перемішуємо. Ці інгредієнти, вони з'єднаються і під час запікання у нас буде така пишна, смачна шапка. Сир не буде підсушуватись і воно буде рівномірно розподілене. Посипаємо відповідально сіллю, бо потім будете ви це їсти і ваші мами, добре? Так, вже. Так. Що вже забагато. Коли солі. Почули, що це будуть мами їсти, да, вони вже все відчули, що треба зупинитися. Розподілимо рівномірно спеції. І далі будемо накладати французьку гирчицю. Таку ложіть ложку на м'яско, таку рівномірно розподіляйте. Зможете таке робити? Будь ласка, давайте, зробіть це. Ідіть до нас теж, дівчатка, ідіть, хто у вас вільний. Теж беріть, набирайте і розподіляйте. Взагалі така якраз осіння страва, тому що гірчиці, саме ціла гірчиці, так, зерна гірчиці, вони дуже корисні, вбивають і цибуля, вони вбивають всі мікроби в організмі. Так, щоб всі були здорові, у нас йдуть холоди, да, дівчата, ми зараз нагодуємо свою родину, щоб всі були здорові. Так, тепер на кожний шматочок м'яса ми з вами положимо мариновані цибулі. Давайте я теж її розподілю. А ми з вами потім його розподілимо далі, да, рівномірно на шматочок. Що, плачете чи що? Цибульку жалко. Сонечка, йди до мене сюди, йди.
така. Посуньтеся тоді трошки. Чутлива в нас Соня. Тримайте ложку. Вона відчуває цибулю близько біля себе і починає плакати. Так, Соня? Там шапка вже збита прямо. Добре, добре. Вона добре така збита, вже не треба мішати. Бо так старанно в нас все робиться. Розподіляйте, тримайте ложку теж. Розподіляйте. Стараються для своїх рідних, так? Посуньтеся трошки, ми будуть теж допомагати. Підходьте, тако розподіляйте рівномірно. Розсувайте ложкою цибульку, отак розсувайте. Щоб воно ж було рівномірно, так бачиш? Усі поверхні була цибулька. Такою ложечкою гарни. Ви тут розподілили? Так, молодці, дівчата. Все зробили вірно. Слідуючий момент, там треба буде тепер цибулю покласти зверху помідори. Те, що ми з вами нарізали, може бути по шматочку. Саша хоче працювати, так, іди давайте. Сюди, іди до нас сюди. Іди, підходь до нас, покладіть на м'ясо по кільці дали помідори. Дали йому саме важке завдання, він вже відпочив і хоче далі працювати, розкладати, так? Так, тебе в кожний шматочок м'яса треба покласти сир, змішаний з інгредієнтами, да? Яйце ми з'єднали, майонез. І розподілимо рівномірно. Ось так, дівчата, тільки так, щоб кожний шматочок було видно. Домовились? Так. А не так, що ви розмазали знову таки, ми не побачимо, де що. Тут і так вже не зрозуміло у нас. Так з вами наляпалися. Один великий шмат м'яса у нас вийшов. Та-да. Зараз сиру виділили. Угу. Там вже є ще? Да. Тримайте ложки, беріть, перемішуйте.
для такої пікантності нашої страви і загадковості давайте її присипемо насінням льону і кунжута. Присипайте два такого м'яско, буде у нас таке гарненьке. Під час запікання це дуже теж поживні насіннячка. Так, давайте всі візьміть усе, дивіться, підходьте. Посипайте шматочки м'яса. Тримайте вам. Можна таку деко крутити, да, щоб вам було зручніше. Так, отако, да, присипайте. І готове м'ясо будемо запікати при температурі 180 градусів 20-25 хвилин до золотистої скоринки. Час минув, дівки, і давайте з вами подивимось, що ми з вами приготували. Дивіться, яке у нас вийшло м'ясо. Рум'яне, соковите, ви бачите? І зараз будемо пригощати наших любих матусь. Так? Да. Зараз я вам так розділю його і можна вже подавати. Тарілочки ми з вами вже підготували, тому будемо тако укладати їх і пригощати. Давайте я вам буду допомагати, щоб ви не отримали опіків, так? Давайте, хто слідуючи, підходьте, будь ласка. Так, і готову страву ми з вами можемо присипати або насіннячкам тако по тарілочці, так? Хочете присипати? Можете поприсипати насінням льону чи кунжута для того, щоб прикрасити свою страву. Для смачної страви нам знадобляться м'ясо 1 кг, сир 300 грамів, яйце 2, майонез 250 грамів, цибуля 300 грамів, помідор 500 грамів, спеції, кунжут, насіння льону.